Знайти роботу людям з інвалідністю стане простіше. Для них створять доступний сайт з переліком вакансій та контактами зацікавлених у цьому роботодавців. Кошти на такий інклюзивний проєкт організаторам вдалося зібрати на благодійному балу. Зараз онлайн-ресурс ще в розробці. Він буде готовий після того, як сайт повністю адаптують для осіб з інвалідністю. Тобто зроблять його зручним для людей з порушенням зору, слуху тощо. Візуально це буде сайт, на якому буде декілька категорій. Буде категорія, де ви зможете розмістити ваше резюме, як людина, яка шукає роботу. І також буде розділ вакансій для роботодавців, хто бажає, чи має таку можливість взяти людину з інвалідністю до себе на роботу. Чому я зацікавлена особа і я перша, хто хоче працевлаштуватися і реалізувати себе в суспільстві рівних можливостей. Тому що на основній роботі, яку я обожнюю, я наразі переведена на одноденку через брак державного бюджетного фінансування. І саме тому я для себе, в першу чергу, шукаю можливостей. Я спілкувався сьогодні ні з одним, ні з двома десятками підприємців, які сказали, ми готові, починаючи чуть ли не за тисячого дня, зустрічатися з людьми і брати їх на роботу. Чому? Тому що вони розуміють, що це один із самих таких глобальних проблем, і людям треба теж допомагати і обеспечувати, і платити їм зарплату.